Добрий вечір! А зараз до вашої уваги шоу «Виконком має таланти». В журі люди, які не мають таланти. Йде друга година перегляду. Зустрічаємо! Добрий день! Добрий день! Доброго дня! А що ви хочете? Я хочу бути керуючою. А нам однієї достатньо. Чому саме керуючою? Може, мером? Ні, ну це ще була перспектива кар'єрного росту. Дякуємо. А у мене підходить. У мене п'ятеро дітей. Мені терміново потрібна робота. А ви руками вмієте щось робити? Або головою? Чи ні. Тому в мене і п'ятеро дітей. Спасибі. Добрий день. Добрий день. А ви? А що ви хочете? Ви, мабуть, хотіли спитати, чим я займаюсь. А чим ви займаєтесь? Я? Я знімаю. А кого ви знімаєте? Ну, хто платить, того і знімаю. А хто такий? Я? Я геніальний. Я генеральний директор телерадіостудії Бориспіль. Дякую. Спасибо. Я працюю в напрямі пародії. І кого ви копіюєте? Підписи Арамчука. Це на підході. Ви на підході. Спасибі. Наступні, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день, я депутат. Цікаво, з якою метою ви прийшли? Я прийшов пропіаритись. А як ви можете пропіаритись? Значить так, догадуйте мені. Значить так, я вмію думати в однотрубному вимірі. Мені не дали мікрофон, тому що він не працює, зразу вам скажу. Значить, я вмію робити мітинги на вулиці. Ще що хочете, то вмію робити, я депутат. Скажіть, будь ласка, невже ви не можете орендувати приміщення? Я не вірю. Я вже сам собі не вірю. Дякуємо. Добрий вечір, дорогі мої любимі всі. Добрий вечір. А ви хто? Я Сосо. Що-що? Не Шо-Шо, а Сосо. І сьогодні Сосо буде працювати для вас спеціально, дорогі мої любимі, всім серцем люблю. Поїхали. Стоп! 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 Ви хто? Ви поете? Вообще могу. Вы подписчик? Да. Это я дядя Яша, я не Паша. Стоп! Я пою. Хорошо, давайте только без дяди Яши. Здесь с вами стоит рядом Сосо. Шо-шо? У него есть тоже Яши, и он сегодня поет для вот этих вот красивых женщин. Если вы красивая женщина, то вы должны петь с вот красивым Сосо. Да, я пою. Сосо специально для вас, дорогие мои. Муа. Поехали. Хит-ФМ! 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 Кто-кто? Какой хит-ФМ? Ну я по радио чула, а что такое? Все правильно. Непонятно. Слушайте, вы профессионал? Да, я профессионал. И Сосо профессионал. Значит, давайте работать как два профессионала. Ну давай. Вот профессионалы, наверное, сидят. Да. Наша. Не наша. А хорошо, так. Не, она не наша. Она профессионалы работают, внимание для вас, дорогие мои любимые. Муа. Хочу тебя сегодня радовать. Джиги-джиги!
джиглі! Стоп! Джиглі, джиглі! Джиглі, джиглі! Стоп! Кого джиглі, джиглі? Ну, душа поет, так. Вы представляете, грузину сами сделали джиглі-джиглі? Я представляю. С таким именем. Вы вообще кто? Да я солистка фольклорного народного аматорского ансамблю «Травневі роси». Да-да, я шо-шо. «Травневі роси» порвуть Бориспіль! Ви ще про це пожалкуєте? Дякуємо! Працюй, працюй, давай, працюй, працюй. Що це за таланти? От у нас в виконкомі таланти. Я тебе мешал, ты мне не мешал. Сиганочка з виходу. Пішла наступна! Хто знає, а хто зні, і оцінюють усі, ми команда.